Друзі, вітаю! В британському уряді заявили, що війна з Росією всерйоз і надовго, і світ повертається в 90-ті, чи навіть раніше, в холодне протистояння, коли Росія постійно загрожує Східній Європі, а Британії треба на це реагувати. Друге, вони кажуть, що якщо Росія вторгнеться у Східну Європу, вони готові будуть увірватися на стороні НАТО, і причому, якщо це станеться сьогодні ввечері, сказали в парламенті, ну, прийдеться воювати ввечері. Хоча визнають, що є проблеми з самою армією. Плюс турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган зустрічається з Марком Рюте. Рюте, який вмовляв його проголосувати. Ну, от зараз їде до Ердогана для того, щоб поговорити про війну в Україні, поговорити про протоки, поговорити про спільні закупки зброї. Є про що говорити і загалом війна НАТО проти Росії. Ну і ще одна історія. Франція вже ж передала Україні ракети, дала добро бити скальпами. Хотів сказати, знімати скальпи, ну але і знімати скальпи в тому числі. Зараз розкажу, що наші штормшедовими зробили на Курщині. Підпишіться на цей YouTube-канал, ви точно не пожалкуєте. Тут оперативна аналітика, тут інсайди. А ще ми збираємо для наших захисників. І почнемо на наступному тижні. А зараз ми, скажімо так, зробили невеличку паузу трошки, щоб підзбирати грошей. А потім легко і швидко все це робити. Власне, підписуйтесь, я вам розповім. Шторм Шедоу прилетів на Курщину. Ну, здавалось би, нормальний день на Курщині. Але мінус 500 корейських солдатів і 20 російських офіцерів. Більше того, подарунки цим не закінчилися. С-400 ще ухайдокали, який коштує десь 1,2-1,3 мільярди доларів. От вам і ракети Storm Shadow. Дякуємо британцям, дякую нашим іншим друзям. Тим більше ми бачимо, що Франція дає скальпи. Міністр оборони Жан-Ноель Баро, закордонних справ, не оборони, де давав інтерв'ю британській пресі, ну і сказав, що принцип встановлено, наші меседжі Україні передані, були прийняті просто на ура, Україна такі штуки любить. І він не став підтверджувати, стріляли вже їхніми ракетами, не стріляли, але сказав, що нормально, працюйте. І ще одна історія. Баро не виключив, Баро, отак от правильно читати, давайте вже з повагою відноситись до людини, яка не виключає участь їхніх військ на території України. Зараз навколо цього трампівського плану йде велика розмова, а що ж робити, вводити війська чи не вводити. Ну і в голові в Трампа є така штука, що заморозити і в сірі території, типу, неокупованої України, знову ж таки, не там, де Росія, а на нашу територію вводити поліцейські. Ну, хтось каже, не поліцейські місії, типу, серйозну місію, але я до кінця не вірю, якщо в них почнуть стріляти градами, якщо в них почнуть стріляти з С-400, чи будуть вони до кінця тут стояти, і чи війдуть вони в бій на стороні України, чи почнуть тікати, ми таке теж знаємо. Ну, але Баро каже, навіть не згадуючи план Трампа, в цілому каже, не виключаємо введення військ в Україну для того, щоб допомогти українським колегам. Ну, непогана заява, ми його за це любимо і підтримуємо. От, ну і робив ці всі заяви він в британській пресі. Власне, про Британію ми зараз з вами ще й поговоримо, тому що Велика Британія готова воювати з Російською Федерацією в Східній Європі. Ну, от, це говорить один з їхніх генералів. От, його звати Роб МакГовен, от, і він виступав в оборонному комітеті Британської палати громад. Роб – це заступник начальника штабу оборони Британії, він генерал-лейтенант, і каже, що британська армія готова вже сьогодні, якщо Кремль наважиться віддати наказ і вдертися на територію однієї з країн НАТО на східному фланзі. Про це пише газета «Політико», про це передрукували і українські медіа, і західні медіа. От. Він, власне, робив цю заяву в кінці тижня, буквально на днях, і каже, якби британську армію попросили битися сьогодні, уже ввечері вони були б там. Не думаю, що будь-хто в цьому залі повинен мати якісь ілюзії. Але потім МакГовен каже, ну, ілюзії ілюзіями, але, типу, армію треба було б трошки реформувати. Міністр оборони новий Джон Гіллі сказав, що вона в гіршому стані, ніж їм здавалося. Ну, знову ж, лейбористи прийшли після 10 років консерваторів. Зрозуміло, це такий типовий політичний депутатський кпин.
типу, ну от не зачепити, типу, ну та, типу, 10 років. Чи бачив Джон Гіллі? Ну, бачив, але, типу, зрозуміло, що сказав в гіршому стані. От, ну, я говорив з британськими журналістами, вони говорять, що дійсно все-таки армія могла би бути кращою, дорожчою, сильнішою. От я думаю, що вони цим і займуться, і уряд лейбористів міг би непогано посилити свою армію. І, власне, там він відповідав щодо оперативних ризиків. Генерал сказав, раніше вже говорив про необхідність збільшити бойовий потенціал Збройних сил. От, більше того, він каже, якби зараз, типу, треба було вриватись, вони готові, але все-таки накачати армію зброєю треба. Ну і зрозуміло, що Британія не воює ніколи сама. Британія – це просто королі коаліції. Завжди, щоб не сталося, навіть якщо йдуть на вечерю, все рівно створюють коаліцію. Тим більше, якщо треба воювати проти Росії, Китаю чи будь-кого іншого великого. Зазвичай британці воюють або грошима, або політичними рішеннями і об'єднують навколо себе в рази більші сили, ніж вони самі. Для Британії дійсно точним ворогом є Росія. От, точно так же вони розуміють, що може бути ворогом і Китай, який пам'ятає приниження, опіумну війну другу, і зрозуміло, що Китай це точно британцям не списує з рахунків. Тому Британії точно треба готувати армію, тим більше, якщо вони хочуть ще й допомагати Україні, то треба це робити однозначно. Тому що в BBC теж вийшов аналітичний матеріал, який говорить на базі інсайдів урядовців, які кажуть, що в уряді переконані, що протистояння з Російською Федерацією всерйоз і надовго. Вони описують постійну загрозу на східних кордонах Європи як повернення до норми після короткого позитивного періоду, який спостерігався в 90-ті роки. Вони говорять про це, що все рівно входить в такий режим, етап і Британія, і Європа, і Росія. Вони кажуть, що незалежності від результату війни в Україні, от в уряді переконані, що протистояння з Росією – це дуже-дуже надовго. Говорять, що британські чиновники розуміють, що загроза з боку Росії нікуди не дінеться, чи то в Україні, чи то у вигляді диверсій на вулицях Великої Британії. Вони тепер буквально воюють у союзі з північнокорейцями, іранцями, от, які постачають зброю. І по-іншому, британці на цей союз так званого меча і ареала вони вже більше дивитись не можуть. Кажуть, що треба звикати до нових реалій, треба більше інвестувати в армію. От, і, власне, ведуча запитала чиновників, які реагували на журналістка ведуча, на деталі загрозливішу риторику Путіна. Множинні джерела відповідають однаково, що це не треба панікувати, всю дорогу він погрожує, ми не повинні дозволити цьому стримати нас. Риторика Путіна спрямована на те, щоб привернути увагу Трампа і дати йому привід для припинення допомоги Україні, припустив один з колишніх співробітників міністерства. Вважає, якщо Трамп складеться враження, що конфлікт став настільки небезпечним, що терпіти це далі не можна, то, можливо, він забажає зробити все, аби зупинити війну за будь-яку ціну. Ну і тут же британські чиновники дають свою панацею, що треба робити. От він каже, і вони точніше кажуть, що задача британців і західних союзників сьогодні заключається в тому, щоб поставити Україну в максимально найкраще становище для переговорів. Ну і для того, можливо, доведеться створити у Трампа перебільшене враження про його дипломатичні здібності. Інсайдер каже так, щоб створити у Трампа настрій, вигідний Україні, і щоб він виглядав як той, хто зупинив війну, а не той, хто здав Україну. Але тут є і ризик, бо Путін теж хоче нагнітати хвилю. Дивіться, Третя світова, міжконтинентальні балістичні ракети, які потім ще й пустишками виявляються, тому що нема з чим начинити, експериментальна ракета. Але, типу, Третя світова, кричить Путін, і Трамп каже, дивись, ти мене зупиняєш, я не вступаю в Третю світову, ти перемагаєш, віддай Україну і все. Тому плани схожі, але є нюанси, як говорить старий український анекдот.
бачимо, що всі входять в цю довгу війну, бачимо, що всі входять в режим довгого протистояння. Тим більше є підтвердження. Guardian пише, що в Британії на північних базах, на локаціях в Північному морі літали невідомі дрони. Ну, на рахунок три можемо всі здогадатися, чиї дрони це були. Ну і Рюте 25-го числа їде в Туреччину. Можемо йому позаздрити. Я думаю, смачненький даш кебаб, пахлава, все, що можна буде скуштувати, він точно скуштує. Тим більше Ердоган буде, ну, його зустрічати точно по-багатому. Типу, як-не-як. Вони знайшли спільну мову. Рюте відкрив всі замки Ердогана. Ердоган отримав все, що хотів. В будь-якому випадку ці два політика суперкардинально різні. Зустріч півночі і півдня. Ви знаєте, що Ердоган вміє зводити захід і схід, а в даному випадку зустрінеться північ і південь. Будуть говорити про Україну, будуть говорити про закупки зброї, спрощення процедур в НАТО. Загалом виглядає, що Рюте об'їжджає зараз ключових союзників і Штати, і Туреччина, і зараз далі поїде. Говорить про Україну і можливість Третьої світової, наводить порядок в НАТО, щоб якщо Росія піде далі, щоб її можна було зупиняти всіма силами і бути впевненими на все те, що дійсно всі країни будуть працювати, а механізм НАТО не буде забюрократизований. Ви знаєте, що Туреччину довго не брали в ЄС, так і не взяли, з 87-го вона в черзі стоїть. Була б в ЄС, швиденько процедура йшла. А НАТО це не є митний союз, НАТО це не є податковий союз, НАТО це якраз таки оборонний союз, тому ну, такі речі, як логістика зброї, точно треба прорахувати. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не безпідставні страхи у британців. Піде Росія далі чи ні? Як вам здається? Ну і чи будуть вони робити диверсії на вулицях Лондона, як про це говорилось в матеріалі BBC. Дорогі, підпишіться на цей канал. Тут швидка аналітика, оперативна аналітика, тут боротьба з російською пропагандою, ну і зрозуміло, що інсайди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.